Діти з Чернігівщини потрапили в ДТП. Трагічна подія сталася на трасі Київ-Чоп біля села Банюнин Кам'янко-Бузького району, що на Львівщині. 4 вересня о 21 годині автомобіль «Мерседес», яким керував 31-річний німець, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автобусом «Неоплан», в якому їхали 49 учасників танцювального колективу зі Сновська. Внаслідок ДТП водій авто загинув на місці, а 12 дітей госпіталізовані з травмами різного ступеня тяжкості. Обставини ДТП з'ясовує поліція.